Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Західні медіа наполягають, що стосунки між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою стрімко погіршуються. Погіршуються і з кожним днем, незважаючи на спроби президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена вийти на новий діалог із керівництвом КНР. Індикатором того, що у Пекіні не бажають покращення цих стосунків, вважають фактичну відмову голови Китайської Народної Республіки і генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна до перемовин із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Як відомо, у Вашингтоні публічно наголошували, що хотіли б організувати таку розмову між американським президентом і очільником Китаю після того, як Сі Цзіньпін відвідує російську столицю. Однак такої розмови поки що не відбулося. Китай не проявляє жодних ознак того, що прагне до перемовин із американцями. Та ба більше. Перед приїздом Сі Цзіньпіна до російської столиці стверджувалося, що Китай у річищі, оприлюдненого ним перед поїздкою голови Китайської Народної Республіки до Москви так званого мирного плану, готує також і віртуальні перемовини голови Китайської Народної Республіки із президентом України. Якщо б такі перемовини дійсно відбулися, це був би перший контакт Володимира Зеленського і Сі Цзіньпіна після початку великої війни Російської Федерації проти України. Однак тепер вже сам Володимир Зеленський у інтерв'ю японським медіа визнає, що ніяких реальних сигналів з Пекіну, які свідчили про готовність організувати таку розмову голови Китайської Народної Республіки із президентом України, не надходило. І тут мова навіть не про зміст китайського мирного плану. Ми прекрасно усвідомлюємо, що головною задачею цього документу є продемонструвати те, що Китай близький до позицій Російської Федерації і буде робити все, щоб врятувати союзну країну від ймовірної поразки у російсько-українській війні, та ба більше, якщо зможе, буде сприяти тріумфу російського диктатора Володимира Путіна, досить близького до Сі Цзіньпіна у своїх уявленнях про те, як розвиватиметься світ. Але важливо те, що Сі Цзіньпін вирішив навіть не робити вигляду, що йому є цікавою позиція України, незважаючи на те, що у Білому домі підкреслювали, що хотіли б, щоб голова Китайської Народної Республіки почув про позицію України та ситуацію в нашій країні безпосередньо від українського президента. Як бачимо, Китай практично поігнорував і цю пораду. Сі Цзіньпіну поки що не цікаво розмовляти із Володимиром Зеленським. Йому не цікаво розмовляти із Джозефом Байденом. А от з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним Сі Цзіньпіну було розмовляти цікаво. Голова Китайської Народної Республіки публічно висловив переконання, що Володимир Путін переможе на наступних виборах очільника Російської Федерації у зв'язку з тим внеском розвиток своєї країни, який не може бути недооціненим її громадянами. Таким чином Сі Цзіньпін однозначно дав зрозуміти, з якою людиною на чолі Російської Федерації збирається мати справу Китай. Це навіть не стосунки союзників, це персональна підтримка людини, яка тільки що була переобрана на безпрецедентний для новітнього Китаю третій термін перебування на посаді голови Китайської Народної Республіки і генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, людині в Москві, яка також обнулила президентські терміни, щоб без будь-яких перешкод залишатися на посаді президента Російської Федерації принаймні до 2036 року.
боку. Люди, які обидва збираються керувати своїми країнами фактично пожиттєво і не збираються поступатися владою жодному з представників свого оточення, розуміють підтримку один одного як найважливішу умову для виживання своїх режимів, спрямованих проти Заходу і проти демократії. І тому виникає питання, а навіщо тоді Сі Цзіньпіну розмовляти із Джозефом Байденом і Володимиром Зеленським? Що голова Китайської Народної Республіки забув у Вашингтоні чи Києві, окрім шансу вислухати неприємні для Сі Цзіньпіна слова про ситуацію у світі і про справжню роль Росії у війні? А ми прекрасно знаємо, хоча б по діалогу Сі Цзіньпіна із прем'єр-міністром Канади Джозефом Трюдо, що китайський очільник взагалі не бажає чути нічого, що не відповідає його уявленням про світ. І ретельно підбирає співрозмовників, щоб вони не турбували його нервової системи і говорили йому виключно приємні речі. Фірмовий стиль генеральних секретарів Центрального комітету будь-якої комуністичної партії. Ніде правди, дід. Ну і, звичайно, треба усвідомлювати, що погіршення стосунків між Сполученими Штатами і Китаєм, яке почалося з давніх ще часів і, можна сказати, не має навіть бути пов'язане із нинішньою адміністрацією, і яке загострилося після інциденту з китайським розвідувальним аеростатом, що примусило державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена скасувати свій візит до Пекіну, це погіршення тепер прямо пов'язано і з поїздкою Сі Цзіньпіна до Російської Федерації. Що це пов'язано ще й з переконаннями китайського правителя, що Китай зможе вести разом із Росією боротьбу за виснаження Заходу. Не забуваємо, що Ентоні Блінкен намагався знайти спільну мову із китайським керівництвом, коли провів зустріч із керівником дипломатичної канцелярії Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, членом Політбюро ЦК КПК Вен І. Однак ця зустріч не призвела до жодних реальних результатів. А от коли Вен І поїхав до Москви, зустрічався там із Володимиром Путіним, провів перемовини із очільником російського дипломатичного відомства Сергія Лаврова, результат став абсолютно очевидним. Китайці були зацікавлені у підготовці візиту Сі Цзіньпіна до російської столиці, першого візиту після того, як Сі Цзіньпіна було переобрано на посаду голови Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Ну і в цій ситуації, звичайно ж, є абсолютно очевидним, що бажання Пекіну дивитися саме у бік Москви, а не у бік Вашингтону, є головною причиною подальшого погіршення взаємин між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден закликає не переоцінювати рівень зв'язків між Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою. А я якраз би закликав не недооцінювати рівень цих зв'язків. Адже це питання цінностей. У диктаторських режимів цінності спільні. Вони будуть триматися разом, щоб разом боротися із світовими демократіями. Тим більше в такий принциповий і для Росії, і для Китаю момент, як справжня гаряча війна проти країни, яку у Росії вважають невід'ємною частиною своєї історичної території, а у Китаї – союзником огидного для Сі Цзіньпіна Заходу. Саме тому війна Росії проти України, якщо вона завершиться поразкою Москви, може примусити Сі Цзіньпіна до відновлення реального діалогу із Заходом. Однак, якщо так не відбудеться, стосунки між Китаєм і Сполученими Штатами будуть і дедалі погіршуватися аж до реального гарячого конфлікту. Так теж може бути. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Мир вам!